ранок декілька було сирен, щоб вони перервали урок. Ми продовжуємо працювати над темою текст. І сьогодні ми будемо вчитися з вами знову за малюнком, точніше за серією малюнків, складати невеличкі розповіді, невеличкі речення, ну, невеличкі речення і невеличкі текстики. А тому, будь ласка, ми починаємо наш урок. Поки ми його починаємо, давайте з вами пригадаємо, що ж таке у нас з вами текст. Що таке текст? Тільки що повторяли, Кіра. Текст. І ще раз голосніше, це речення, правильно? Речення, які зв'язані між собою за змістом. А дітки, які у нас є... Вони правильно сказали, Назрівна. Яку будову має текст? Зачин, основна частина і кінцівка. Зачин, основна частина і кінцівка. Скажіть, будь ласка, екранчик у всіх вмикається? Так. Добре, презентацію всім видно. Добре, бо щось зупиняється інтернет, не розумію, чи з'єднання таке, що трапилося. Добре, ми з вами вивчили два типи речень. Скажіть мені, будь ласка, які ми типи речень з вами знаємо? Льоша? Які типи речень ми з вами знаємо? Розповідні. Текст, розповідь, правильно, і? Текст, опис. Текст, опис. Текст, розповідь, в ньому про щось або про когось розповідається. Текст, опис. Ну, про когось або щось описується. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про текст, продовжувати. Ми будемо навчатися з вами складати запитання. Ми будемо навчатися складати текст за малюнками та за запитанням. Але давайте, перш ніж ми почнемо урок, подивимося на наш ребус. І спробуємо з вами його розгадати. Отже, в слові перша буква буде «У». Давайте подивимося далі. Що це друге? Смайлик. Це смайлик, але що смайлик робить? Привіт. Тобто він викликає що? Радість. Ну от що у нього на обличчі? Не радість, а що? Посмішка по-іншому, як ми говоримо? Сміх. Сміх, правильно, сміх. А тепер давайте з вами до У добавимо дві буковки. У. С і дивіться, у нас дві буковки є. Дві буковки буде дорівнювати буковки П. Після двох буковок У і С буде стояти буковка П. І далі буде слово яке? А ну давайте подумаємо. У слові сміх. Якщо ми буковку М змінимо на буковку П, то утвориться яке слово? Успіх. Успіх, правильно, то утвориться у нас з вами успіх, успіх. А хто знає, що таке успіх, діти? Успіх, де тебе? Що таке успіх? Ну, як ви розумієте, що це таке? Це коли ти досягаєш якоїсь поставленої цілі, правильно? Це коли ти щось вмієш зробити, виконати. Це коли ти, наприклад, здав на 12 балів таблички множення від 2 до 9. Це, ну, оце і є успіх, коли ти працюєш, коли ти виконуєш завдання, це тобі приносить успіх. Отже, давайте зараз в наших зошитках запишемо. Сьогодні у нас з вами 3 травня, класна робота, і пропишемо елементи, які є в цьому, елементи букв, які є у слові успіх. Будь ласка, пропишіть. Я, Сергіївна, у мене немає. Що в тебе, Кароліна, немає? Ми сьогодні будемо там. Там чорта чертить по математиці. У нас сьогодні є математика? Конечно, есть, Каролина.
Успіх, будь ласка, пропишіть. Сьогодні на уроці ми будемо досягати успіху у створенні текстів, правильно? Ми будемо з вами розглядати малюнки, і за допомогою цих малюнків ми будемо складати невеличкі текстики, у чому ми будемо досягати успіху. Тобто самостійно ми будемо вже створювати власні текстики. Добре, працюйте, не розтягуйте надовго, тому що час іде у нас. Розкрий книжку. Варюшка, добрий день, доєдналася. Полінка, Саша, Штамбур. Ігор, що ми там голову підпираємо? А ну рівненько, красивенько сядьте. Льоша, ти вже написав? Так. Льош, ну, будь ласка, ти ж пиши все, щоб потім тільки відпочивати. Я молодець, молодець, я бачу. Так, будь ласка, раз написав Льоша, будь ласка, давайте коментуємо слово «успіх», звукобуквений аналіз. Називаємо букви, звуки, склади. Льоша. У мягка, у яка у нас буква? Приголосна. У яка у нас буковка? Голосна. Голосна. Далі звук с. Тиши. Звук «с» який у нас? Приголосний. Приголосний твердий. Звук «т» який у нас? Твердий. Чому ж це він твердий? Звук «п». Який у нас? Приголосний м'який, тому що його пом'якшує буковка «і». «І» який у нас? І який у нас? Ну, з ким я розмовляю? Голосний. Ну, голосний. І звук «х» який у нас? Голосний. Голосний, твердий. Добре. Отже, скільки у слові «успіх» букв? Порахуйте, будь ласка. Скільки букв у слові «успіх»? П'ять. П'ять букв. Скільки звуків? П'ять букв, п'ять звуків і два склади. П'ять букв, п'ять звуків і два склади. Будь ласка, запишіть звукобуквений аналіз цього слова. І, будь ласка, не забувайте, що якщо буковка «і», «я», «ю», «ї», «їм», який знак стоїть після приголосної, то він пом'якшує приголосний звук. Буква стає м'якенькою. Thank you.
Яна Сергеевна, мы вчера ехали в гости на день рождения и играли почти до 10. Та ти що? Ну встигли додому до комендантської години? А ми в одній. Я вже їх тільки спати. Ну спати, то можна спати. А головне, після комендантської години додому вчасно повертатися треба ж. Ну добре, добре. Так, ну що, ми хороші, ми не розтягуємо, будь ласка, ми трішечки пришвидшіться, будь ласка, тому що час іде, о, Радіончик підключився, не могли підключитися. Так, ну що ж, ми крокуємо з вами далі, сьогодні ми працюємо зі сторінками підручника 134. У кого є підручник, поверну зараз ще назад, у кого є підручничок, будь ласка, відкриваємо сторінку 134, вправа 14. Сьогодні на уроці, я ще раз повторюсь, ми будемо складати за малюнками, давати відповіді на запитання, складати невеличкі тексти. Отже, давайте подивимося з вами на підручничок вправи номер 14. На минулому уроці ми з вами знайомилися з дітками, пригадуйте, Іванко, Злата, Матвійко та Валерія, ми з вами дізнавалися, в яких класах діти навчаються, які заняття мають діти. Тепер подивіться, будь ласка, перед вами ось є малюночки, всім видно, будь ласка. Скажіть, будь ласка, всім видно, у кого немає підручничка перед собою, всі бачать на екранчику, так, що нам треба зробити в 14-му вправі. Шановні, у когось дуже шумно і воно перебиває навіть розмову ту, яку я веду. Якщо хтось поруч, будь ласка, попросіть піти і не заважати нам. Будь ласочка, отже, у 14-й вправі нам потрібно з вами розказати за малюнками, що подобається робити у вільний час дітям. Іванкові, Златі, Матвійкові та Валерії. Отже, ось у нас з вами, ну і потім нам потрібно буде скласти 4 речення за цими малюнками. Спочатку давайте подивимося з вами на наші малюнки і скажемо, що цим дітям подобається. Бачимо, що подобається, будь ласка, дівчинці. Що вона робить? Майструє щось. Тобто вона майструє щось з чого? З паперу. Із паперу, правильно. Тобто їй подобається щось майструвати, щось робити із кольорового паперу, правильно? Мабуть, така як техніка квілінг називається. Знаєте, як оце плете щось? Добре, що любить хлопчик? Подивіться, що він за книжечку читає? Енциклопедія. Це енциклопедія. Тобто, якщо вільний час, ну, тобто вільний час від навчання. Тобто хлопчик у вільний час читає що? Енциклопедію. Добре, що робить друга дівчинка наша? Хто це? Валерія. Співає. Валерія любить співати. Ну і що робить наш Іванко? Так, тобто Іванко що? Любить малювати. Але малювати він любить чим? Що у нього лежить? Олівцями. Різнокольоровими олівцями. Що нам потрібно зараз зробити? Нам потрібно до кожного діти малюнку придумати речення. Нам потрібно придумати і сказати, що любить робити у вільний час Іванко, Злата, Матвійко та Валерія. Ми вже тільки що з вами трішечки це обговорили і вже ми можемо сказати, що хто щось дітей може і любить робити. Але давайте тепер це все сформуємо у красиве речення, щоб слова у реченні були зв'язані. Давид, перестань крапочки ставити, вони нам не потрібні зараз. Щоб у нас було гарне речення, яке б красиво звучало. Щоб слова в реченні були зв'язані між собою. Отже, що любить, і ще раз давайте подивимося, Іванко. Малювати. Малювати. Чим він любить малювати? Цвітними олівцями. Кольоровими олівцями. Отже, яке ми речення можемо скласти? Іванко любить малювати різнокольоровими олівцями. Можна, що у вільний час Іванко малює кольоровими олівцями. Можна так сказати? Записувати.
Я питаю, можна так сказати? Так. Так, добре, давайте спочатку складемо речення, а потім ви їх будете записувати. Добре, давайте подивимося з вами далі. Що у нас любить робити Злата? Співати. Тобто, яке речення ми можемо скласти? Злата любить співати. Злата любить співати. Добре. А, давайте подивимося з вами на хлопчика Матвійка. У свій вільний час Матвійко любить що? Любить читати енциклопедію. Так, ой, тут співати. Ага, а тут чомусь мильні бульбашки. Чому мильні бульбашки? Ну, ми зараз виправимо. Злата, так, що у нас було? На Злата, так, співати, так, це захоплення нашої Злати. Можемо так сказати, так? Так. Так, зараз я виправляю, щоб у нас все було виправлено. Гарно співати, це захоплення Злати. Далі. Енциклопедія, ми тільки що проговорили з вами про Матвійка, що свій вільний час Матвійко присвячує читанню енциклопедії. Ну і Златуня, ой, і Валерія, що вона любить робити? Що? А Валерія? Любить, виготовляє гарні паперові. Що? Вибори. Так, будь ласка, отже, дивіться, ми з вами склали, і я вже, можна сказати, їх написала, але ви мені їх правильно, ну, сказали, і ви молодці. Тобто, дивіться, до кожного малюнка ми придумали речення, яке відповідає цьому малюнку. Зараз ваше завдання. Ми пишемо вправа 14, і ці речення, будь ласка, перепишіть собі в зошиток. Чотири речення, які ми з вами підготували до цих малюнків. Яна Сергіївна, скільки сьогодні уроків? Математика і українська мова. ЄДС і літературне читання я скинула вам у Вайбері. А, так десь. Так, у вільний час Іванко малює кольоровими олівцями. Гарно співати – це захоплення Злати. І свій вільний час Матвійко присвячує читання енциклопедії. А Валерія майструє гарні поробки із паперу, так? Так. Будь ласка, запишіть ці речення собі в зошиток.
Так, будь ласка, ну що? Ні. Чекаю, чекаю, чекаю. Все-все-все чекаю. Яна Сергеевна, а надо розказувати вправу 11-ту? Надо, буде зараз, залишиться в нас час, ми виконаємо завдання. Я пам'ятаю, що я говорила, що вам потрібно буде розказати. Звісно, треба. Ти вже написав, Максим? Так. Нагадай, що треба зробити в 11-й вправі? Нам потрібно... Нам потрібно скласти загадку, так? Загадку про Матвійку, Валерію, Злату і Іванку. Добре, добре, я пам'ятаю це. Добре, давайте, у нас залишиться час, і ви обов'язково мені прочитаєте свої загадки, і ми їх порозгадуємо. Так. Так, ну що? Максим, ну давай поки що читай свою загадку, поки дописують. Добре. Матвійко і Валерія навчаються у другому класі. Злата пішла до школи на рік раніше, ніж Матвійко і Іванка. А Іванку на рік раніше, ніж Злата. У якому класі навчаються Злата і Іванко? Так. Максим, давай ще раз. Почитай спочатку. Матвійко і Валерія навчаються у другому класі. Так. Злата пішла до школи на рік раніше, ніж Матвійко і Валерія. Ага. А Іванку на рік раніше, ніж Злата. У якому класі навчаються Злата і Іванку? Так, ну якщо на рік раніше прийшли за... Матвійка і Валерію, Злата на рік раніше, якщо Матвійка і Валерія в другому класі, а Злата на рік раніше прийшла, то значить, в якому вона буде класі? Так. У якому буде класі? Давайте будемо допомагати розгадувати. Ну, Матвійка і Валерія у другому класі. Злата прийшла на рік раніше, пішла на рік раніше в школу. Значить, ніж Матвійко і Іванка. А Іванку на рік раніше, ніж Злата. Ніж Злата. Отже, давайте спочатку скажемо, в якому класі Злата буде? В третьому. В третьому. Отже, дивіться, ви в другому класі, а Злата на рік раніше пішла за вас. Значить, вона буде в третьому. А Іванко на рік раніше ще від Злати пішов, значить, від вас він пішов на 2 роки раніше до школи. Значить, він у якому класі? Четвертому. У четвертому класі. Добре. Хто ще хоче зачитати свою загадку? Щоб ми також не гаяли час. Ніхто не хоче, так? Ну, добре. Я бачу, що ми вже всі дописали. Ну, давайте, Сашуня, Поліна, швиденько трішечки, будь ласка, час іде. Анна Сергіївна. Да. Когда, типа, я рисовала копки, это не я, потому что я тоже не знаю, как рисовать. Ещё раз, Давид.
Когда здесь рисовать капли, то это синие и желтые. Это не я, я даже не умею как. Добре, не хвилюйся, я знаю, я розумію. Я знаю, хто це ставить. Це Богдан, мабуть. Зараз я подивлюся. У нас з брата, мабуть, сторінки заходив. Ну, так. Так, ну все, ми хороші, ми працюємо з вами далі, будь ласка. І дивимося на наступну вправу. Звичайно, зараз ми перезавантажимо, тому що ми зайшли трішечки не так, як би нам хотілося. Наступна вправа у нас вправа номер 15. Давайте, поки я вимкну її, ми з вами, у кого підручничок є, подивимося і скажемо, що нам потрібно зробити у вправі 15. У кого підручник є, будь ласка, Єгорчик, прочитай, що треба зробити. Розглянути малюнок. Що треба зробити? Розглянути малюнок на сторінці 135. Отже, і дати відповіді на такі запитання, у кого день народження, що приготувала мама, хто прийшов на день народження, і як минуло свято. У кого підручничка немає, перед вами ось з'являється малюнок. У кого є, ви можете подивитися до себе у книжечку. Отже, подивіться, давайте розглянемо малюночок і спробуємо розказати, що ми на ньому бачимо. Що ми бачимо на цьому малюнку? У когось день народження. Так, що у когось день народження. Але ми знаємо, що мова йде у нас про Матвійка, Валерію, Злату і Іванка. Отже, хто це у нас, ану, запам'ятали чи ні? І? Матвійко. Це хто? І? Іванко. Це у нас хто? Злата. Злата, це у нас Валерія, а оце у нас хто? Матвійко. А тепер давайте подумаємо, скажемо, у кого ж, дітки, день народження? Злати. У Злати. А чому саме у Злати, як ви вважаєте? Чому, чому ви вважаєте, що у Злати? Тому що вона задуває свічки. Тому що вона, правильно, вона, вибачте, задуває свічки, згодна. Хто до неї, дітки, прийшов? Матвій, Валерія і Іванко. Тобто, як одним словом ми можемо на них сказати? До неї прийшли хто? Друзі. До неї прийшли друзі. Так, добре, скажіть мені, будь ласка, а що приготувала мама? Торт. Мама приготувала великий смачний тортик. Як ви гадаєте, от ми ось нещодавно читали з вами оповіданнячко «День народження», і воно було таке цікаве, ми дізнавалися, як себе дітки поводили на дні народження. Скажіть мені, будь ласка, чи веселе було свято на дні народження? Як ви гадаєте? Ні. Чому ні? Так. Ну, дивіться, різні ситуації бувають. Я просто нагадала, що ми читали, що діти веселилися, танцювали, співали, ласували з солодощами. Тобто їм як було? Весело. Ну, от коли ви святкуєте своє день народження, які у вас переважають емоції? Веселощі, радощі. Тобто вам хочеться, ну, святкувати, ви щасливі від того, що ви можете відсвяткувати зі своїми друзями, рідними, своє день народження. Яке зараз наше завдання? Нам з вами потрібно дати відповіді на поставлені запитання і записати відповіді, тільки відповіді у наш зошиток. Тому, будь ласка, давайте запишемо вправа номер 15. Все. Вправа номер 15. Отже, перше запитання і відповідь Максим. У кого день народження? Яку ми відповідь дамо на це запитання? День народження. День народження у Миколки. Ой, у Іванки. Максим, ти нас слухав тільки що, як ми розмовляли? У кого день народження? День народження у Злати. День народження у Злати. Записали перше речення.
Записали перше речення. День народження у Злати. Друге запитання. Що приготувала мама? Що Поліна Свистун приготувала мама? Торт. Ну, красиве речення скласти треба. Реченням це треба сказати. Мама приготувала торт. Або можна доповнити, що мама приготувала смачнючий торт. Можна так сказати? Мама приготувала великий торт, можна ще сказати. Запишіть наступне друге речення. Мама приготувала торт. Ви пишете все в один рядочок, ви продовжуєте свій рядочок, але речення починаємо з великої букви, тому що в кінці кожного речення ми ставимо що? Так, ми ставимо крапку. Далі дивимося третє запитання. Хто прийшов на свято? Хто прийшов на свято, дітка? Кіра. Хто прийшов до Злати на свято? На Злати на свято прийшли її. Просто можна сказати, що на свято прийшли друзі. Можна? На свято прийшли друзі. І останнє запитання, яке у нас стоїть? Яке стоїть останнє запитання? Як минуло свято дня народження? Як минуло свято дня народження? Ну, давайте спробуємо пофантазувати і уявити. Ну, мені здається, що кожне свято дня народження, ну, як завершується якоюсь радістю, правильно? Якимись веселощами, сміхом, позитивом. Яке речення ми можемо скласти? Допомагайте. День народження закінчилося дуже весело. Або святкування по-іншому, або день народження, ми можемо сказати, минуло весело, або пройшло весело, радісно. Там, ну, можна доповнювати свої, ну, ці речення можна доповнювати своїми ще словами. Це як вам зразок. Чекаємо всіх. Ваше буде завдання, це буде завдання ваше самостійне. Що вам потрібно буде зробити? Давайте подивимося на вправу 16-ту нашого підручника. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно буде вдома
розподілити завдання і скласти 4 окремі розповідні речення про Іванка, Злату, Матвійка та Валерія, використовуючи такі запитання. Тобто ми познайомилися вже досконало з цими дітками, і ми вже про них дуже багато знаємо. У якому класі, наприклад, навчається, ви обираєте будь-кого, тобто ви розповідаєте, от ви можете обрати або Іванка, або Злату, або Валерію, або Матвійка. І ви повинні про нього розповісти. Наприклад, Іванко навчається у 4 класі. У нього улюблений предмет, пригадуйте, це була що? Матика. Матика. Так, пригадуйте, яким на минулому уроці ми говорили, яким він видом спорту захоплюється? Гімнастика. Це Матвійко гімнастика. Чи ні? Чи Іванко гімнастика? Іванко. Іванко, так. Тобто ви даєте відповідь на запитання. Хлопчик захоплюється гімнастикою. Наприклад, що він любить робити у вільний час? Ми сьогодні розбирали. Що у вільний час Іванко читає що? Енциклопедію. Тоді, наприклад, хочете про Матвійка розповісти? Ви говорите, що Матвійко навчається у якому класі? Пригадуємо. У другому. Злата у якому класі навчається, якщо дівчатка про Злату заходять розповісти? У третьому. А Валерія навчається у якому класі? У другому. От подивіться, це у нас з вами питання, які ми вже з вами пройшли на минулому уроці і на сьогоднішньому уроці. У якому класі діти навчаються, ми вже з вами дізналися. Який улюблений предмет наприклад, у Матвійка, пригадуйте, у нього була українська мова, у Валерії було літературне читання, а от у Злати, хто пам'ятає? Малювання. Молодець, Кіра, малювання. Якими видами спорту захоплюється? Іванко, зрозуміло, гімнастика. Матвійко? Плавання. Плавання, Злата? Прыжки. Так, стрибки у висоту, правильно у неї були? Ну і Валерія, вона захоплюється чим? Футболом. Що люблять діти робити у вільний час? Ми сьогодні розібрали. Тобто вам потрібно буде зараз. Злата співати. Злата співає. Матвійко енциклопедію читає. Це Іванко енциклопедію, а Матвій? Чи навпаки? Ні, Матвій енциклопедія, вибачте, я сама вже збилася. Іванко що любить робити у вільний час? Іванко малювати. Малювати олівцями, ну і Златуня, і Валерія у нас любить робити аплікації. Отже, дивіться, ви обираєте будь-якого героя, будь-яку дитинку. Або Івана, або Матвія, або Злату, або Валерію. І робите невеличкий текст про них. 4 речення, але ці речення повинні зв'язані бути між собою за змістом. Зрозуміло це? Ви 4 речення записали. Ми тільки що ці 4 речення всі проговорили. Вам потрібно буде тільки записати їх собі у зошиток. А завтра на уроці я ці текстики у вас перепитаю, які ви склали. Це зрозуміло? Будь ласка, на цьому наш урок з української мови завершується. Ваше завдання – повторити вдома, що таке текст, яка будова текста, які ми вивчили типи текстів. І останнє завдання – це 16-те. Не забувайте. Доробити. Що доробити? Дати відповіді на запитання, обравши собі одного із дітей, про яких з якими ми працюємо вже другий урок поспіль. Будь ласка, у вас є час на відпочинок. Через 15 хвилин зустрінемося на математиці. Добре? Все, давайте, мої хороші, до зустрічі.